Росія вбиває майбутнє України, вона вбиває наших дітей, нашу культуру, нашу мову. Вбиває нас як націю. Абсолютно усвідомлено. Жесть. Що може бути кошмарнішого за те, що в тебе загинула дитина? Да? Може бути, кацапи заберуть тіло і не віддадуть. Ну, от, наприклад. Да? І умовно прекрасне, хоча в іншій реальності його не можна назвати прекрасним. Це те, що Роман зміг повернутися і люди змогли прийти з ним попрощатися. І це було насправді незабутньо. Україна втрачає своїх рок-музикантів, своїх поетів, письменників, істориків, вчителів, тренерів. Тобто тих, хто виховує молодь, несе культуру, тих, хто будує цю країну, і залишає по собі щось. Коли йому було 16, був Майдан, він був дитиною. Але ця дитина на Майдані була безумовним лідером для набагато старших за себе. Життя реально змінилось кардинально, якраз коли я познайомився з Романом, тобто на 180 градусів. І якби до цього періоду я не був як частиною громадянського суспільства, я себе принаймні таким не вважав. Я одразу запитав, чи можна з вами далі продовжувати там, працювати і займатися громадською діяльністю. Він каже, да, звісно. Після цього так і провели 1,5 роки. Робив якийсь телевізійний контент. Привіт, Україно! Я твій громадянин. Сьогодні ми поговоримо про справедливість, справедливе покарання. Він боровся з нечесними виборами. Він міг би зробити кар'єру політика. Він стільки всього встиг зробити, скільки б він ще встиг зробити для Києва і для України, якби русня його не вбила. 20 пролетіло. 24 лютого на Київ полетіли ракети. І тут вибір очевидний, тобто зрозуміло, що він пішов захищати Київ, звісно, битва за Київ. Вже ввечері він прийшов повністю в формі, з автоматом, І вперше, напевно, в житті взагалі в мене стало, коли він пішов вже, звісно, не у нього на очах, в мене сталося просто істерика. Звісно, все, що хочеться батьку в цей момент, це якось берегти своїх дітей. Зібралися всі разом і почали далі планувати і думати, що нам треба робити. Шукати зброю, до кого, в які ряди лави територіальної оборони, чи кудись примкнути, щоб бути корисними державі, так би мовити. І ми так подумали, знали, що 93-я бригада – це одна з, так сказати, найпотужніших і історично підкріплена гарна бригада. Знал его, считайте, 2 месяца. Он где-то до разведвыхода, где он погиб, заходил ко мне в блиндаж, пили чай, угощал сникерсом, сигареты приносил. На войне особо радостей мало, потому мы как-то сами себя пытаемся подбодрить, шутить и как-то держаться все вместе. Я думаю, получается. З того, що ми знаємо, він був в розвіддозорі, він був дуже близько до противника, надто близько. Їх було виявлено. Мотивацией становится, когда не встает бойца, друга особенно. Уже не рискуешь, не прячешься. Поэтому даже если мне страшно, я не показываю, что мне страшно. Будуть нищити нас, намагатися до останнього українця саме за те, що ми українці.
Тобто за нами пантеон померлих, але хто тут буде будувати, та? Якщо всі підуть на війну? Ну, это трагедия просто, когда цвет нации просто уничтожается. И после войны нам надо будет строить опять страну, и ну, это, наверное, будет тяжело.